Культурна еволюція. Такий тематичний півфінальний іспит обрали для себе на порозі вирішальної гри учасники відкритого Криворізького кубка КВК-2019. Гострі жарти та свіжа порція гумору не змусили на себе чекати вже від першого конкурсу. Сніжана, що за поведення отца в школу? Так він уже вам приходив. Не папіка, а отца. Так уточняти треба. Організатори Кубка – громадська організація КВК-48. За 11 років створено комедійний проект, яким цікавляться і гості з інших міст України. Зрителі побачать привітання, потім буде розмінка, це наш улюблений конкурс. І буде у нас музикальний стем, команди можуть проявити себе як актери, значить, і також спіти, повеселити людей, скажімо, музикальним своїм супроводженням. За підтримку молодіжного гумористичного формату у клубі дякують постійним партнерам. Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту виконкому міської ради завжди любо підтримує всі творчі ініціативи молоді. Молодь у нас є ініціатором багатьох проєктів, які стосуються не лише творчого, а й інтелектуального, патріотичного виховання. Завжди намагаємося допомогти у реалізації даних проєктів. Давні друзі Криворізького кубка КВК – команди з Херсонщини. Це хом'яки із Антонівки та рука осениці зі Скадовська. Набираються досвіду у всеукраїнській шкільній та київській студентській лігах сміху. У Криворізькому ж півфіналі посіли перше і четверте місця відповідно. Ребята приносять свої ідеї, ми їх перерабатуємо вже формат, який нам потрібен для команди. І, скажімо, спустя 3-4 виступлення вже виходить номер, який можна вести на Україну. У середині півфінального п'єдесталу опинилися криворіжці. Це команди «Дяді» та збірна північного ГЗК. Наша цель була уйти від рамок, від робочих і зробити цей юмор більш обидним і смішним. За рішенням журі усі команди пройшли до фіналу. Боротьба за кубок продовжиться у травні. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.